Вибух пролунав близько 2:00 ночі. У цьому будинку, що розташований у спальному мікрорайоні, перебувало 5 людей. З них 2 дітей, говорить господар Юрій. Подумав, що сильно-сильно близько. Ну і вийшов з кімнати, пішов до внуку. А внука не оказалось в комнате. Я спустился вниз на первый этаж, дети ночевали на первом этаже, не у себя. И получается, уже прогремел второй взрыв, ну и все посыпалось. Все. Потом пожар начал, это подумал, что машина горит, а это обломок ракеты. Ну, увидел. Когда вышли на улицу, уже заметили, що і криша. Ну, внутрі начало там туди попалося. Зачепило і газопровід, який розташований навпроти будинка. Її сорвало, і вона лопнула тут. Ну, от, відповідно, газ прямо йшов на кусок этой ракеты, который горел. Пришлось в первую очередь тушить ракету, мы ее потушили. Повідомили газовики. Газовики вже були в курсі, вони відключили сьогодні протягом дня. Кажуть, що будуть намагатися відновити газопостачання, тому що там є пошкодження труби. І адміністрація вже поїхала за матеріалом, зараз привезе. Що стосується цієї дірки, яка у нас опинилася, то як тільки чи ДСНС, чи військові заберуть останні остатки цієї ракети, буде можливість допомогти настати машину силами електродоріг, а також засипати тут дорогу та закрати її. Аккуратно. Ти тільки старі руки акуратно тай. В этой комнате вот спали на диване. Весело было. А отец где был? Первый раз за все время, когда была воздушная тревога, спустился на первый этаж. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.